Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучі Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події. Громадські активісти прорахували доходи депутатів Чернівецької міської ради. Україна у п'ятірці країн світу з найвищою захворюваністю на туберкульоз. Яка ситуація на Буковині та як вберегтися від цієї недуги? Волонтери приготували чергову партію смачних наїдків для бійців на передовій. Продовжувати чи ні контракти з очільниками комунальних установ? На засіданні комісії з питань приватизації та управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, області Чернівецької обласної ради були кадрові рішення. Хто залишиться на своїх посадах, а хто незабаром покине насиджене місце – дивіться далі. Чимало кадрових рішень у порядку денному комісії Чернівецької облради з питань приватизації та управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області. Нині розглядали, кого з очільників комунальних медичних установ все ж залишити на посадах. Одні майже безапеляційно визнавалися присутніми, необхідними на своєму місці. Так було у випадку з Мариною Леоновою, керівником Чернівецького обласного ендокринологічного диспансеру. Ми звернули увагу на те, що людина компетентна, що людина дуже організована і на атмосферу в колективі серед і медичних працівників, і пацієнтів. І звернули увагу на те, що не було жодного вільного місця, що не було такого відчуття зайвого середнього медичного персоналу і молодшого, і таку високу організацію. Ця установа заслуговує більшої уваги з боку обласної ради, а в загальному наша комісія підтримує продовжити трудові відносини та укладання контракту на новий строк. Продовження контрактів інших викликало чимало дискусій. Так було з головним лікарем обласного онкодиспансеру Анатолієм Гонцею. Медична комісія та департамент охорони здоров'я виставилися за те, аби не залишати його на цій посаді. Департамент охорони здоров'я визначив свою позицію як з позиції застереження щодо продовження контракту з головним лікарем. Проти нього були й присутні громадські активісти. Головним аргументом стали благодійні внески пацієнтів у сумі 80 гривень, які в закладі були обов'язковими для сплати, а також те, що в установі працюють родичі керівника. По моїй інформації, 5 родичів працює у головного лікаря в цій лікарні, як мінімум. Це точно підтверджено вже. Іншої думки були працівники онкодиспансеру. Благодійні внески обумовлювали нестачею фінансування. Просили залишити керівника на посаді. Наш заклад фінансується на 50% від потреби, при тому вагома частина видатків йде на виплату заробітної плати працівникам і оплату енергоносіїв. Це людина – висококласний спеціаліст. То, що чудовий батько, це ми будемо пускати. Оці всі присутні, отут от, наші члени колективу, він усіх наставник. Зрештою, голоси комісії розділилися, більшість утрималась від голосування. Контракт з Анатолієм Гонцею діє до 29 квітня. Колектив може запропонувати нового керівника зі штату онкодиспансеру. З дискусіями пройшло й обговорення продовження контракту з очільником Чернівецького обласного центру служби крові. Василь Мігайчук рік тому просив про продовження контракту лише на 12 місяців, а згодом обіцяв, що піде на пенсію. Проте зараз думку змінив. Тут треба готувати людину, це саме не один рік. І у нас є два спеціалісти, які те самі, які готовляться і готові будуть це саме, готові будуть замінити. У членів комісії були питання щодо його роботи, адже у 2014 році ледь не припинила своє існування Хотинська станція переливання крові. Тоді її працівникам пропонували звільнитися за власним бажанням. Що з тої пори було зроблено, чи було щось зроблено, і чому ситуація досягла такого піку у 2014 році, і люди сиділи просто без роботи в цьому відділенні? Ми закупили обладнання на 257 тисяч, лабораторні дослідження проведені на 156 тисяч. Ми там буваємо буквально через день, буквально кожної неділі. Там пішла робота і по матеріальній, технічній частині. Я би сказав, що запрацює це саме на повну потужність буквально через якусь неділю-дві.
Не продовжили контракт з лікарем обласного дитячого протитуберкульозного санаторію «Садгора». Там профільні комісії облради спільно з активістами проводили аудит. І в таємному голосуванні працівники висловили недовіру керівнику. Після цього до них почали застосовувати санкції, стверджують громадські діячі. Ми вбачаємо в діяльності цього керівника лікувального закладу зловживання службовим становищем, а саме у звільненні тих людей, які до того, до нашого звернення написали заяви щодо непідтримки, відкрито цю пропозицію заявляли і звертались відповідні органи. Також комісія одноголосно підтримала створення на базі бальнеологічного санаторію «Брусниця» центру для реабілітації учасників АТО. Олена Гунчак, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна посідає 5-те місце серед країн з найвищою захворюваністю на туберкульоз у світі. У 1995 році у нашій державі була оголошена епідемія туберкульозу. Відтоді організовують широкі інформаційні кампанії. Медики посилюють профілактику, однак проблема все одно залишається. Як вберегтися від цього інфекційного захворювання та яку допомогу надають буковинцям хворим на туберкульоз у профільній медустанові – у матеріалі Анастасії Кокоячук. Туберкульоз – інфекційне захворювання, яке викликається мікобактеріями туберкульозу, вважається соціальною хворобою, адже її поширення напряму пов'язують з рівнем життя населення. В нашій країні захворюваність на туберкульоз різко зросла в середині 90-х і досі залишається високою. Найбільше на цю недугу хворіють у східних та південних областях. На Буковині ситуація менш загрозлива. На обліку в обласному протитуберкульозному диспансері перебувають 5 тисяч осіб. Активну ж форму захворювання мають понад 700. Усі вони під наглядом медиків, хоча останніми роками підходи до лікування дещо змінилися, каже головний лікар закладу Іван Гавриш. Суть в чому? В тому, що хворий перебуває на стаціонарному лікуванні тільки на етапі бактеріовиділення, тобто на тому етапі, коли він виділяє мікобактерію туберкульозу і являє загрозу для навколишніх. Як тільки припиняється бактеріовиділення, його можна переводити на амбулаторне лікування, де він також тими ж самими препаратами, ті ж самі схеми, ті ж самі дози, але отримує амбулаторно. Але це не в 100% випадків, тому що у нас бувають моменти, скажімо так, соціальні. Людина не має куди повернутися додому, вона не має де закінчити. Тому цей етап ми можемо продовжити до 3 місяців. Головною проблемою епідемії туберкульозу залишається пізнє виявлення хвороби. Тому лікарі вкотре наголошують на необхідності профоглядів. Зокрема, кажуть, усі дорослі обов'язково мають проходити флюорографічне обстеження один раз на 2 роки. Для дітей індикатор виявлення – проба манту. Пройти відповідні обстеження можна у всіх поліклініках та профільних медзакладах. Хворі заходять до нас, роблять флюорографію, у нас новий апарат, одна база з лікарем-рентгенологом. Дуже швидко і якісно робляться знімки. Цифровий флюорограф, тут набагато менше опромінення рентгенівських. Пан Анатолій обстеження проходить щороку і за компанію бере з собою дружину. Провірити, що просто раз в рік, для себе профілактика, як кажуть. У 2014 році в диспансері встановили новітній експрес-прилад для діагностики захворювання на туберкульоз. Він дозволяє встановити наявність в організмі мікобактерій туберкульозу на молекулярно-генетичному рівні, причому лише за 2 години. Суть цього методу полягає в виявленні ДНК мікобактерій туберкульозного комплексу і чутливості або стійкості до ріфампіцину. Тобто в перші дні хворі вже отримують адекватне лікування, вони йдуть або як мультирезистентні, або як чутливі. Вже в перші дні людина знає, як вона буде лікуватися. Чи її переводять в міськ-туб, там де лікуються наші мультирезистентні хворі, або вони залишаються тут до отримання чутливості. Вже і для підтвердження, чи це мультирезистентний, чи це чутливий туберкульоз. І на процедуру всю 2 години. За 2 години вже хворий отримує результат.
Захворіти на туберкульоз, на жаль, може кожен. Передається це інфекційні захворювання повітряно-крапельним шляхом і навіть через їжу тваринного походження. Аби вберегтися від нього, медики радять підвищувати імунітет, вести здоровий спосіб життя та правильно харчуватись. Якщо ж ви кашляєте більше 2 тижнів, потієте вночі, швидко втомлюєтеся та маєте підвищену температуру тіла, не зволікайте, звертайтесь до лікарів. І пам'ятайте, туберкульоз – хвороба виліковна. Анастасія Кокоячук, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». Багаті, бідні чернівецькі депутати. Громадські активісти проаналізували статки обранців міської ради і визначили, хто що задекларував у 2014 році. Тож, хто з них живе в умовних злиднях, а хто очолює топ найзабезпеченіших? Дивимося далі. Пуршага, Скрипа та Найдиш – це топ-трійка найбагатших депутатів Чернівецької міської ради за інформацією про доходи, взятої з декларації депутатів за 2014 рік, поданих до ТВК. Тут вказується і кількість задекларованого сімейного доходу. Проте найбільшу увагу громадських активістів привернули депутати, які, так би мовити, живуть на мінімальні доходи. Ось пан Андрій Брязкуло та пан Артур Мунтян, вони обоє займають директорські посади, тобто це велика відповідальність. Посада директорів не приносить таких доходів. Я спілкувався з деякими депутатами, їхні відповіді, наприклад, чому не було там, чому їхні доходи не відповідають цьому мінімальному рівню доходів на сім'ю, було повідомлено, що в принципі більшість відповідей те, що в Україні вони живуть, напевно, так, як і більшість українців. Взялися аналізувати статки обранців громадські активісти, аби потім можна було простежити, як змінилася фінансова ситуація із їхнім приходом до Чернівецької міської ради. А також зазначають про ймовірний вплив матеріального становища на хід голосування. Депутат, який не має прожиткового мінімуму навіть, буде залежний від якихось інших спеціальних інтересів, або, зокрема, від інтересів своїх родичів. 1 квітня активісти збираються аналізувати вже декларації депутатів міськради за 2015 рік і закликають, аби в електронній формі усі 42 народні обранці показали свої статки. А ще б хотіла, аби чернівецькі парламентарі скористалися практикою київських міських обранців і розмістили пакетом декларації на сайті Чернівецької міської ради. Наталя Синюсик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Громадянин Молдови в пункті пропуску Росошани намагався дати хабар буковинським прикордонникам. Як повідомляє прес-служба Чернівецького прикордонного загону, він перевищив термін перебування на території України на 89 діб і намагався владнати ситуацію, поклавши кошти в документи. Факт спроби дачі хабара задокументовано та складено відповідні процесуальні документи. Крім того, цієї ночі в пункті пропуску Порубне прикордонники спільно з представниками митниці попередили перевезення до Румунії майже 1000 пачок сигарет, які 29-річний мешканець Луганщини попередньо ретельно заховав у своєму автомобілі. Під час проведення поглибленого огляду легкового автомобіля «Сітроен» було виявлено 953 пачки цигарок. Разом із тютюновими виробами на суму майже 20 тисяч гривень водій позбувся і свого легковика, який оцінено у 80 тисяч гривень. Долю порушників українського законодавства в обох випадках вирішуватиме суд. Чергову партію смачних наїдків відправили в зону антитерористичної операції буковинські волонтери. Тут і солодощі, і м'ясні страви – більшість того, що замовляють самі бійці, які знаходяться на передовій. На кухні працює такий собі конвеєр із виготовлення домашньої їжі. Робота злагоджена до дрібниць. Це смачненькі зрази для наших хлопчиків. Зрази з грибами. З м'ясом, з грибочками. Самі смачні. Це вже не перша партія смачненького від волонтерів для бійців на передовій. Відправляють мало не щотижня. Щоразу меню намагаються оновлювати. Цього разу у переліку понад 15 видів смаколиків. Серед них холодець, відбивні, гречаники, зрази, різноманітна випічка, а ще голубці. Їх хлопці завжди замовляють багато. Багато в голубцях м'яса, і зажарка йде, пасіровка, морква, цибулька, заливаємо. Але це ще не все. Вкладаємо душу, любов, що готовимо як вдома своїм дітям, як я готовлю вдома своїм дітям, внукам, так само і тут.
Аби спорядити такий смачний вантаж в дорогу, необхідно чимало коштів. Але волонтери кажуть, люди, коли чують про мету, долучаються охоче. Кожен, хто чим міг. Саме головне, що люди це щирістю і знають, що ми воїни тилу. І якщо буде сильний тил, і буде сильна наша передова і наші самі воїни. Є свої особливості й в упакуванні страв. Пакуємо всі однакові порції. Це точок мінімум 6, навіть 8. На кожному блокпосту, вже крайній блокпост, коли машина під'їжджає, ми також хлопцям ділимо, тому що домашні смаколики, кожен хлопець, він хоче, хоч навіть колачка, хоч то булочку, але каже, він все одно хоче домашню їжу. Готують наїдки в їдальні Чернівці обленерго. Її кухарі працюють, як зазвичай. Для того, щоб скоріше наші вернулися, щоб був мир, щоб цього вже більше такого війни такої не було. Смаколики від волонтерів куштуватимуть воїни в Донецькій області. Їжу їм привезе нині волонтери, донедавна також учасник АТО Андрій. Зізнається, коли їж домашні продукти на передовій, відчуваєш? Духовне тепло, впевненість. Відчувається підтримка того, що тебе підтримують вдома. Олена Гончак, Назар Волошинюк, телеканал «Буковина». І до новин культури. До Міжнародного дня театру, який відзначають у світі 27 березня, студенти Чернівецького училища мистецтв імені Сидора Воробкевича підготували виставу «Двері грюкають» французького драматурга Мішеля Фермо. Чим дивувала молодь глядачів – далі у сюжеті. З вересня минулого року студенти Чернівецького училища мистецтв імені Сидора Воробкевича спеціалізації видовищно-театралізовані заходи готували комедію трьох діях «Двері грюкають» Мішеля Фуко. Загалом постановці взяли участь 9 спудеїв. Дія відбувається у Франції, в невеличкому містечку. Відносно молода сім'я, має трьох дітей, двоє навчається. Одна вже закінчила школу і хоче стати актрисою. І відбуваються сімейні перипетії. Все, що відбувається в комедії, звісно, це йде в такому французькому стилі. Легкість, певна манірність. Для деяких підготовка до цієї вистави стала випробуванням сценою. Проте, як додає художній керівник курсу Костянтин Мадей, перший млинець не був гливким. А от студентка Олександра займається акторською майстерністю з дитинства. А тому зіграти їй у цій виставі було досить легко. Я граю роль Даніель, дівчинки, якій 16 років, і вона завагітніла. Ніхто не знає від кого, і вона сама не знає. Мене взяли грати так, тому що я підходжу і по росту, і по роках, але вона мені дуже сподобалась. Можна сказати, я пережила цією ролью. Не так, щоб я там чекала дитину, просто вона мені дуже сподобалась. Вже з перших хвилин гарна акторська гра, переплетена із характерним французьким стилем та самобутнім гумором, накрила глядачів хвилею позитиву. Хлопці, дівчата! Низько, не можна я сказати! Що ти діла? Ви що, з розуму зійшли? Французь! Нормально! Я не сором! Кожен із студентів обирав для себе відповідну роль, яку відтак зіграв у постановці. Однак більшість грала персонажів, зазвичай дещо схожих на себе. Моя роль Франсуа, хлопцю 20 років, він чесний, справедливий, але він трошки затримався в дитинстві, у нього нема серйозних відносин і роботи. Цей персонаж трохи схожий на мене, але, знаєте, коли когось іншого грати, ти можеш щось вигадати, щось придумати. От коли себе, тобі і важко зорієнтуватися, як правильно щось подати, якісь емоції. Важливо не тільки, щоб ти, тобто, вивчив текст, ну і в цьому не заключається вся суть, тому що якби в тебе є напарники, ну як театр – це мистецтво колективне, театральне мистецтво, ну і тобто якось взаємодіяти потрібно в парі. Студенти не збираються зупинятись на досягнутому. Попереду – нові постановки та нові ролі. Мирослав Солонар, Назар Волошинюк, телеканал «Буковина». На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».